Всім добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. І ось така зима у нас в саду. Випав невеликий сніг і вже третій день тумани. І всі дерева покриті інеєм таким. Подивіться, абрикоси. І прийшлось вчора їх вже обтрушувати від інію, тому що можуть і молоді розчахнутися. Хоча вчора ввечері ми обтрушували, і дивіться, сьогодні знов на них дуже багато інію. Красота така. От бачите, і в цьому місці, ось в цьому місці, можливо відчахнутися, тому приходиться струшувати. На сьогодні 12 грудня вже вийшло сонечко, я думаю, що можливо воно більше так не буде. Роботи всі призупинилися, тому що обрізку неможливо в яблуневому саду робити, тому що бруньків взагалі не видно і все сипеться на руки, тому 3 дні вже простою, вже й трошки скучно, але зато є час полюбуватися такою красою. Це у нас тут біля будинку, я зараз покажу, які персики, які вони гарні. Всі білі. Далі абрикоси молоді. А вон ця сильно розігнулася. Прийдеться зараз трошечки їх струсити. Зразу, як тільки погода стане кращою, ми зможемо заготовляти живці для щеплення весняного. Ми будемо вже замовляти, тому що дзвонять і багато запитують, коли вже буде список живців. Список живців ми зробимо під, скоріше всього, під наступним відео, коли вже будемо заготовляти. Діло в тому, що вже морози пройшли, вегетація вся повністю закінчила, заспокоєне дерево. І процеси не відбуваються, якраз зараз час заготовляти черенки, живці. Ось ми бачимо бігред, абрикос бігреду, зараз ми стукнемо по ньому. Скільки багато злітає інію. Ну і під відео буде наступне, ми зробимо, під відео будуть вже сорти, яких живців ми можемо. Живці, бачите, є різні. Ну, в цілому живець буде не менше 35-40 сантиметрів по стандарту, а то й більше. Ми будемо заготовляти собі. Ну і заодно, якщо будуть замовлення, а я бачу, що будуть, тому що багато вже дзвонили, то ми будемо їх робити на продаж на протязі оцих зимових місяців, тому що в березні, можливо, це будемо закінчувати, тут починаються роботи, прискання і так далі, і так далі. Тому, кому потрібно, персики, абрикоси, груші, яблуні, частково сливи, то можете замовляти, поки вони є. Ось так, така красотища. Бачите, ґрунт на зиму був скультивований для того, щоб, для чого ми це робимо, для того, щоб більше накопичилось вологи, ще листя було опадало, бачите, зверху листя в цей ріг, от бачите, обсипаються, з лісосмуги вже обсипаються інтенсивно іній, значить, скоріше всього, сьогодні його вже не буде, але таку красу
стоїть зафільмувати і показати підписникам, гостям каналу. Бачите, все скультивовано. Я повторюю, це для того, щоб вологи побільше взяли дерева. Ну і підживлення, яке підживлення, зараз деревний попіл ми виносимо, ну і потрохи кидаємо під кожне дерево. Ми навіть не міряємо його десь так, 300 грам, 200 грам, як під яке, з обох сторін. Весною буде культивація, ми ще його, цей попіл деревний, зафрезуємо або закультивуємо в ряди. Ось ви бачите, це у нас що? Це у нас тут цунамі, тут бігрет і ось пріція, самий ранній сорт. Наступним пнем. Ось так отсипається все. Абрикоси. Бачите, ви можете навіть побачити. Тут бруньки квіткові, ось вони показалися. На це ми будемо закінчувати відео. Все буде Україна. Набираємося терпіння і наснаги. Підтримуємо наших хлопців. До побачення.